Усім привіт! Мене звати Андріана і це наш перший влог. Хотіла вам показати, яка в нас на березі краса. Тільки що пройшовся дощик, все зелене. Ми прийшли пасти корови наші. Вон рижка, оця. І білочка там далеко десь. Оця, от. Це моя сестричка Полінка. Ми з нею прийшли пасти корови. Ось так у нас тут красиво. І зараз я її буду плести віночка з кульбабок. Я вже назбирала квіточок. Зараз буду плести віночка. Я вже сплела віночка. Зараз надягну сестричці на голову. Ось такий получився віночок. Зараз я йду по лавочку додому. Ми живемо недалеко від берега. Йду по лавочку і ми будемо сидіти, пасти корови. Ось така я красива. Ми перепнули трошки ближче корови наші, пасемо. Підійду. У нас такі хороші паси. Йдемо ще другу покажу вам. Ось наша друга минька. Пасеться. Ось такі у нас справи. Хороша. Ось так у нас красиво. Тут ще корови сусідів наших. Кар'єр ось там. Ось так у нас. Ось такий у нас получився перший влог. Вибачайте, якщо щось не так. Підписуйтеся, ставте лайки. І далі буде.